Фестиваль «Переберія межа» об'єднає літературу, музику, хореографію, театр, лекторії та ярмарки. Таким чином гостям фестивалю покажуть міську культуру різних часів. Є, власне, така мета, аби в цій карнавальній ході, в цій переберії, показати весь зріз через етапи, які проходило місто. Так само ми будемо намагатися ці міські етапи відтворити в наших локаціях. Родзинкою дійства стане масштабна карнавальна хода. Межа охопить майже все історичне середмістя Івано-Франківська. Однак є три основні локації – це площа Ринок, Палац Потоцьких та площа Міцкевича. Є акцентування на житті міста і на інтеграцію життя міста. Відповідно, і локації в нас для фестивалю вибрані так, щоб охопити ту територію міста, яка пройшла від заснування і до сьогоднішніх днів, тобто яка пройшла всі етапи розвитку, через яку пройшли всі етапи розвитку. Відвідувачів фестивалю чекає стилізований ярмарок, де майстри демонструватимуть свої ремесла у старовинному вбранні. Ми хочемо зробити цей ярмарок максимально стилізованим і наблизити його до тих ярмарків, до тих торговиць, які відбувалися в місті ще там в 17-18 столітті. Тобто фактично реконструювати. Для знавців історії Івано-Франківська організатори готують квест. Для цього розробляють мобільний додаток, з яким можна буде розгадувати таємниці міських вулиць навіть після фестивалю. Ми задумуємо в квесті кілька рівнів складності, щоб і діти, і дорослі, і люди не з Івано-Франківська могли його проходити. Ми будемо намагатись синтезувати з міським простором, скажімо, класику світової літератури. Шукати в Івано-Франківську точки, які відсилають до певних знакових текстів в літературі британській, французькій чи американській. Фестиваль «Переберія межа» розпочнеться 10 жовтня і триватиме 2 дні. У цей час, обіцяють організатори, місто засяє вогнями. Юлія Торкуняк, Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».